Через 40 років блискучі струї фонтану знову прикрашають лікарню Красного Лиману. Ця подія стала можливою через виграний грант у фонді Сергія Клюєва. В цьому році фонд збільшив обсяг фінансування до 4 мільйонів. Тому напрямки допомоги розвинулися і стала можливою реконструкція подібних об'єктів архітектурної та культурної спадщини. Вроде как это небольшое дело, фонтан, но когда сегодня фонтан, завтра детская площадка, послезавтра ремонт больницы. И вот с таких крупиц мы своими руками создаем свое будущее. Ну, это классно, когда на территории больницы есть фонтан. Я думаю, что это здорово, потому что пусть в нем утонут горе, болезни и слезы, а пусть это будет фонтан радости, надежды, веры и добра. 40 лет не было его. Коли больницю, говорять, строїли, тоді його запустили. 40 років він мовчав. Сьогодні він починає працювати, значить життя по-другому починає рухатися. До відкриття фонтану краснолиманці підготували святкову програму. Та на цьому подарунки не скінчилися. Андрій Клюєв пообіцяв відновити освітлення майданчику, де запрацював фонтан. Тож Красний Лиман набирає обертів у статусі перлини Донбасу. У нас нет ограничений в программе, кто может обращаться. Программа выстроена очень демократично. То, что каждый человек, у которого есть хорошая идея, имеет контактные телефоны, имеет возможность обратиться, защитить свой проект и совместными усилиями воплотить его в жизнь.